China Spring Fest – свято весни в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Студенти показали, що вміють не тільки навчатися, а й відпочивати. Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова – не лише центр науки та освіти, а також осередок розвитку культури нашого міста та країни. Різноманітні свята і фестивалі є невід'ємною частиною цього розвитку. Так, 2 березня весну тут зустрічали яскравим фестивалем China's Spring Fest. Я вперше був ведучим на такому масштабному святі, тому я трохи хвилювався перед початком. Але вийшовши на сцену, я побачив ваші щирі посмішки і змусив вас сміятися. Тому зараз я відчуваю себе дійсно щасливим. Українські та китайські студенти університету приготували для гостей цікаву розважальну програму, конкурси, ігри та веселі активні заходи. Артистичні україно-китайські дуети, виступи спортсменів, представників бойових мистецтв, запальний кей-поп зробили початок весни по-справжньому незабутнім. Наталя Приходько, Артем Рибаков, Юлія Барабанова для «Об'єктиву».